та Кабінету Міністрів України з огляду на необхідність забезпечення державою відповідно до Конституції України прав і свобод людей та гідних умов її життя, зважаючи на те, що людина її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю, стаття 3 Конституції України. Держава забезпечує соціальну спрямованість економіки, стаття 13 Конституції України, а також те, що в Україні суттєво підвищені тарифи на енергоносії. Просимо при формуванні основних напрямів бюджетної політики на 2017 рік та проєкту закону про державний бюджет України на 2017 рік закласти мінімальну зарплату у розмірі не менше 3500 гривень. Звернення до президента України як гаранта додержання Конституції України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України надіслати терміново телеграмою, оскільки звернення текст не великий. Рішення підлягає оприлюдненню в всім веб-порталі Чернівецької міської ради. І контроль за виконанням цього рішення показано на постійній комісії Чернівецької міської ради з питань законності, прав і свобод людини, регламенту депутатської діяльності, етики та спеціальної корупції. Два слова пояснення. Так, ми розуміємо, що тарифи ростуть. Ми дуже вимагаємо те, щоб їх понизили. Але так само у нас цікавиться і добробут громадян. І відповідно, якщо буде піднята мінімальна заробітна плата, буде піднято і соціальний рівень, і гідність життя людини. Відповідно, економічні обґрунтування на те, що саме цей розмір мінімальної зарплати є достатнім і оптимальним, і він може виплачуватися роботодавцями як в бюджетній сфері, так і в приватному секторі, є і розроблений. В межах інформаційного пакету реформи економісти порахували. Це, можливо, мало того, ще й потрібно. Тому такий розмір, він є оптимальним.